Рок-гурт «Сплін» став четвертим хедлайнером фестивалю «Атлас Вікенд». Музиканти зіграють 12 липня, і це не перший виступ гурту у Києві. Востаннє «Сплін» виступали в Україні у 2016 році. Зазначу, що цьогоріч «Атлас Вікенд» пройде на території ВДНГ з 8 по 14 липня. Хедлайнерами фестивалю також стали Ліам Галагер, The Chainsmokers, The Black Eyed Peas, а також серед анонсованих виконавців Том Волкер, проекти Найза, Our Last Night, гурт The Hard Keys та переможниця Євробачення 2018 року Нета Барзілай. Сплін – російський рок-гурт, заснований у 94-му році фронтменом Олександром Васильєвим. На рахунку музикантів 15 повноформатних альбомів.